Пора приступати до роботи. Що трапилось? Потрібно перевірити. Начебто все нормально. Гляну під капот. Тут все нормально. О, літак! Пілот, Діма, допоможи! Привіт, Діма, допоможи, мій трактор зламався! Зараз полагодим, не переймайся! Твій трактор як новенький. Дуже дякую. Треба працювати. Відмінна робота. Я так втомився. Піду пообідаю. Що це там? Ух ти! Трактор? Погнали! Хлопці, мій трактор вкрали! Треба дзвонити в поліцію! Алло, слухаю! Привіт, поліцейський! У мене вкрали трактор! Зрозумів! Виїжджаю на пошуки! Ану швидко, виходь з трактора! Руки вгору! Руки вгору!
Алло? Я знайшов твій трактор, але він зламаний. Добре, зараз полагоджую. Треба терміново викликати на допомогу Діму. Окей. Hello. Діма, мені терміново потрібна твоя допомога. Я застряг, забуксував. Окей. Зрозумів, виїжджаю. О! Привіт, автобус, що трапилося? Привіт, я застряг, допоможи. Добре, немає проблем. Окей.